Нова енергоефективна школа на Солом'янці. У Києві замість старого дитячого садочку збудували новий навчальний заклад на 3 поверхи. Він розрахований на 720 учнів. Новітня система опалює будівлю та нагріває воду завдяки ґрунтовим тепловим насосам. Створені ліфти та пандуси, а також сучасні спортивні майданчики. Відкривав школу міський голова Києва Віталій Кличко. Загалом у столиці на підготовку до нового навчального року витратили майже 2 мільярди гривень. Підходимо, підготувались. 3, 4.